Добрый вечер. В эфире Прайм на канале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные, глубокие, серьезные темы, не попсовые, и приглашаем соответственных этим темам собеседников. Сегодня у меня в гостях человек, который, наверное, все знают, человек, имеющий непосредственные давние отношения к украинской медиа и до сих пор, а ныне, уже многократно, опять же, народный депутат Украины Микола Княжицкий. Салям алейкум. Салям алейкум. Давно вас тут не видели, но рад, что вы согласились прийти, нашли время, как говорят, в плотном рабочем политическом графике. Дякую за запрошение, дякую вам. Вот я хочу с вами обсуждать вопросы, которые просто настолько уже навезли в зубах, но все равно отвязаться от них не получается. Вот уже вроде решили по мове все, да? Вот уже все принято, уже все законы, уже все. И думаешь, когда это закончится уже, и поставим точку, и пошли дальше. Что-то как-то, знаете, как это называется, хеджировали результат, и дальше идем. Но разговоры про то, что то тут, то там надо украинскую мову как-то подвинуть, отодвинуть, куда-то там, а то мало, там 400 лет отодвигали, да, и вот все равно что-то там. И причем разговор совсем лицемерный, потому що на українську мову розуміють усі тут. Це безумовно, і навіть такі ватники, вони всі розуміють українську мову. Це брехня, що багато разів перевірена брехня, до речі, да? Коли там фільми дублювати почали, ніхто не буде ходити в кінотеатри, ніхто цього дивитися не буде, ніхто слухати не буде пісні, там все. Все наоборот получилось, да? Почему этот вопрос настолько вязкий, настолько долгий, и его поднимают не только там русские, с ними все понятно, да, используют как троллинг, но и у нас все никак многие люди не успокоятся, что они живут в Украине с украинской мовой. Я думаю, що українці ще й кримсько-татарську повинні знати, між іншим, як мову корінного народу. Нічого поганого в цьому не було, було б тільки прекрасно. А українську, очевидно, теж. Соціологія показує, що люди підтримують закон про мову понад 80%. Тому що навіть ті, хто спілкується російською, вони розуміють, що їхні діти повинні знати українську мову, і держави без мови не буває. Так як і у кримських татар, які, на жаль, були у вигнанні стільки років, та й зараз на окупованій території вимушені жити, хоча на своїй землі. Багато людей не знали мови, але всі розуміють, що їхні діти повинні її знати. Більшість, принаймні, так? Ті, хто себе ідентифікують з народом. Так. Так само і українці. Українці закон підтримують. Хто закон не підтримує? Очевидно, Путін його не підтримує, тому що для нього кінець руського міра, так би мовити, там, де закінчується російська мова і де починається інша мова. Він розуміє, де смерть Кощея, на самом деле. Звичайно, да? Тому що якщо люди будуть розуміти, що українці – це дійсно окремий народ, а українська – це не яка різниця, це інша мова, і ці люди будуть між собою об'єднані спільними цінностями, то цих людей завоювати буде неможливо, тому що буде дуже великий спротив. Тому, звичайно, звідти йде дуже великий тиск. Крім того, вся російська пропаганда, вона ж розрахована на російське мовлення і на російську мову, тому що російська мова зрозуміла, ти можеш виробити програму в Росії, і її тут будуть всі розуміти, і будуть і вірити, і будуть розуміти, що це один народ, а якщо люди говорять українською, їм це не цікаво, то пропаганда перестає діяти. Є такі практичні люди, які, наприклад, живуть в Україні, практичні в лапках, я кажу. Це ті люди, які себе відносять до, скоріше, радянського народу, який формував Радянський Союз, а не до українців. І вони і в індустріях, в тому числі і в креативних індустріях. Не секрет, що найбільші виробники серіалів для російського телебачення – це українські компанії, дві українські компанії. Вони офіційно є найбільшими виробниками. Зараз все вже з цим ділом, да? Та ні, вони мають філії в Росії, виробляють, звичайно, продовжують бути присутніми на ринку. Тут дуже багато знімають, на жаль. І їм байдуже, йде війна чи не йде війна, для них головне кошти, вони в такий спосіб заробляють гроші. І якщо вони мають замовлення з Росії, то їм би хотілося цей знятий для Росії серіал показати тут. Понятно, там типа аудиторія, там вже багаті телекомпанії, які способні заплатити за це. Там телекомпанії бідні, вони всі збиткові, але держава, хоч і бідна, але все це дотує, тому що дотує пропаганду. Ми розуміємо, о чому йде річ. Вони всі так чи інакше Кремлю принадлежать. Звичайно. Ви в комітеті по культурі, по гуманітарній політиці, точніше, да, правильно називається? Так, зараз ми займаємося гуманітарною політикою, але комітет займається і культурою, і питаннями дитинства, і багатьма іншими питаннями. Меня волнует конкретный вопрос. Я просто за то, что в период войны мы занимались защитой своей страны, в том числе в информационном пространстве, а не латанием дыр, проделанных в том числе изнутри. Что я имею в виду? Я 6 лет ровно живу в Украине,
И я очень хорошо вижу вот этих, может, кто-то тут не замечает, а вот я замечаю, как вот эти артисты всякие, пропагандисты, всякие двуличные люди, да, всякие документалисты, всякие вот эти политики, общественные деятели из России, они просто рвутся сюда, как намазано. И до сих пор я это задавал сотрудникам нынешним, бывшим СБУ, задавал вопрос законодателям, задавал вопрос там кому угодно. Но неужели Министерство культуры уже 5 министров сменилось, да, с 2014 года? Неужели нельзя этот вопрос закрыть раз навсегда, обозначив там 5-6 четких критериев? Если ты не признаешь Крым украинским, если ты не поддерживаешь Путина, как какой-нибудь там Баста этот, да, если ты в своих фильмах рисуешь карту без Крыма, как какой-нибудь там Парфенов, как говорят, да, в документах, он настолько запуганный, так любит деньги и так не любит быть порядочными людьми, что сказать, ну вот, ну все, просто нет, отворот, все, иди, даже не думай сюда заходить. Почему каждый раз? То Стерненко, то еще кто-то. Вставай, страна огромная, приехал очередной русский какой-то прыщ. Вот прыщ реально, да? Вот. И мы столько энергии тратим на борьбу с тем, чем мы видеть даже не должны, о чем мы говорить вообще не должны. Что не должно даже вообще обсуждаться, ну как самовый, да? Вот ви ж все-таки депутат двох скликань, ну чому так? Ну, я навіть подавав відповідний законопроєкт, який дуже сильно розкритикували. Я його доповідав в залі, він не набрав голосів навіть в минулому скликанні. Я вже не кажу про це скликання. Де в мене була така норма, що той, хто приїжджає на територію України, якщо він може сюди заїхати, тому що норма, відповідно до якої ті, хто порушив закони України або становить небезпеку українській державності, це теж норма моя з мого закону про підтримку кінематографії, яка продовжує зараз діяти, тому не всі їдуть, а все ж таки декого не пускають. А все-таки кого-то бар'єр стоїть, на кого-то звичайно, да. Дуже багатьох. І щотижня є повідомлення, що СБУ заборонило в'їзд одним або іншим. Это те, которые в Крым ездят, это те, которые на Донбасі стреляют под камеру, ну, абсолютно вірно. Ті, хто взагалі з тих чи інших міркувань може становити загрозу національній безпеці України. І цих людей обмежують. Це теж був мій закон. Але я вважаю, що на цьому етапі, ну я взагалі вважаю, що ми мали би стіну поставити з Росією, поки йде війна. Попри те, ясно, що в Росії, як і в кожній країні, є різні люди. Але це країна, яка з нами воює. Вони є її громадянами, сплачують там податки. Поки йде війна, ну, вибачте, поки що не потрібно. А для нас це спосіб відновити нашу культуру після колоніального поневолення протягом багатьох років. І от в мене був такий законопроєкт, де було сказано якраз, що якщо ти хочеш сюди приїхати і ти не порушував закони, ти повинен підписати відповідний документ, де ти визнаєш територіальну цілісність України, де ти береш на себе зобов'язання не порушувати закони України. І цей закон, на жаль, не пройшов. Дивно. Ну, так, дивно, тому що усвідомлення того, що це справжня російсько-українська війна, воно приходить до всіх поступово, воно не з'являється відразу. По-перше. По-друге, ми чудово розуміємо, як нашпигована наша земля, шпигунами нашпигована, більше, ніж будь-яка інша територія. Якщо ми бачимо, що росіяни роблять в Сполучених Штатах Америки чи в Європі, впливаючи на вибори, намагаючись підривати склади, підкуповувати партії, то можна собі уявити, що вони роблять в Україні. В Україні для них взагалі все відкрито. І, звичайно, дуже шкода. Так, я вважаю, що цих людей тут бути не повинно. Так само тут і не повинно бути тих людей. Знаєте, зараз ми, ну, є таке серйозне питання. От як бути з тими росіянами, які приїжджають сюди і є в опозиції до Путіна? Приймати їх чи не приймати? А це теж є різні люди. Бо виходить в нас подвійні стандарти. От зараз ми знаємо, що чеченці-опозиціонери, які не просто приїхали, а пішли на фронт воювати. У которых смерть угрожает, реально, прям фізично. Їх вб'ють в Росії. І одного ми вже віддали такого нещодавно. А ще троє зараз в списку санкцій, які РНБО затвердило. І це абсолютно несправедливо. Нельзя видавати ні під яким видом. Ну, натомість ті люди, які сюди приїжджають і розповідають, що вони великі опозиціонери, а насправді до України ставляться так само, як і ті, хто Путіна підтримує, до України, до Криму, до кримсько-татарського народу. Очевидно, ці люди тут не повинні бути, але ми їх приймаємо. Це такі подвійні стандарти, бо, на жаль, наша сучасна влада боїться сказати, хто і Путін насправді. Вы знаете, если бы просто ввели такой, я полностью поддерживаю, если ты приезжаешь в Украину, ты можешь приехать, но ты должен подписать действительно бумагу, что Крым — это Украина. Звичайно. И с кем, два вопроса, с кем идет война на Донбассе? Что сложного? Или ты так боишься, тогда не приезжай.
Потому что я вот что-то не сильно уверен, что, например, даже такие люди, которых в Украине очень любят и считают оппозиционерами, там, ну, какими-то вольнодумцами, как это в России называется, да, как, например, Нарим Макаревич или там, Борис Гремячаков, что если им предложить подписать такую бумагу, что они ее подпишут. Я теж не переконаний в цьому. І я, розумієте, в нас є багато своїх хороших і талановитих рокерів. Ми, звичайно, розуміємо, в яких непростих умовах доводиться жити тому ж Макаревичу в Росії, і ми солідаризуємося з Таких тими людьми. непростых. Ну, все ж таки, ці люди Репрессии, зараз казематы, отримують... Ні, ну пытки. зараз ці люди не отримують такої можливості заробляти, їх можуть ну, провокувати, переслідувати, там, ще в якийсь спосіб на них тиснути. І все ж таки ми всі вийшли з цього Радянського Союзу. Так? Для дуже багатьох людей це емоційно близькі люди. Ну, это детство, юность. Да, Звичайно. да. І це дитинство, юність, і це неготовність людей змінюватися і усвідомлювати, що тільки зміна внутрішньо себе, відмова від цієї імперської культури, а скоріше відмова від власної меншовартості. Тому що каже Росія? Ми велика російська культура, а всі інші культури гірші. І нас всіх так виховували. Вони не розвивалися. В Україні, наприклад, забороняли український романс. Є величезна кількість, є такий Павло Гунька, він живе в діаспорі, але він українець, він зробив такий громадський рух, от вони шукають в архівах з молодими людьми український романс відомих композиторів, Лисенка теж, кому пам'ятники стоять, так, чи Стеценка. А український романс було заборонено, можна було українцям мати лише народну культуру. Тобто це такий другосортний народ, Ну, який аборигени, папуаси, щоб було там, от пусть где-то в деревнях там скачуть, да. І як тільки з'являвся хтось, як Володимир Івасюк, який був відомий не лише всюди в Україні, а й в Радянському Союзі, тоді і за межами Радянського Союзу, цих людей фактично вбивали, вони гинули. Тому що ці люди дозволяли собі сказати, що це є сильний народ. І що всі народи сильні, що народ може бути маленьким або може бути великим, але кожен народ сильний своєю Но культурою. Советский Союз был расистским кастовым государством. І Росія такою залишається. І дуже багато українців підсвідомо лише поступово виходять звідти. Вони виходять. Цей Выходит, процес все-таки відбувається. статистика есть, да, Звичайно. что больше и больше людей считают себя ну, не так наркозависимыми от русской культуры, там, от Ну, от всех песен. підтримка закону про українську мову, про це свідчить, понад 80% його підтримують. Це означає, що люди розуміють, що вони українці, і що в кожній державі, в кожному народу має бути своя Це мова. яка за розвивається. замовченням просто обговорювати не Так, треба. звичайно. Да? Что касается песен, музыки. Просто я такого ренессанса украинской музыки, ну, честно говоря, даже я не ожидал. Когда ввели квоты на радио, телевидение, и как-то все забыли уже про то, что кругом эти какие-то аллегровы, какие-то там, я не знаю, вот эти русские певцы ртом. И как-то без них живем. И рок-группы вот у нас такие прекрасные, да, и певцы прекрасные. И стандарт женского вокала — это уже там не Алена Апина, а Джамала, да, это вообще совсем другой уровень музыки. Мы, оказывается, мы на Евровидении просто там, ну, я не беру 5-е место, 1-е, это все лидирующие места, там дело вкусу уже. Ну, да. це не просто Да. справа смаку, тому що за голосуванням людей Україна на Євробаченні була другою після Да, в том-то- італійців. да, ну, об'єктивно, Але були да. ці так звані професійні журі. Очевидно, що Росія має вплив на дуже багатьох, на багато телекомпаній в дуже багатьох країнах. І очевидно, що це не є об'єктивною оцінкою. Якщо говорити про оцінку людей, то ось італійці були першими, а українка Да. була другою. Да. И это настоящий ренессанс, и который могут записать себе в актив все ваши коллеги, кто лоббировал эти законы, которыми пугали там всякие эти 600 минут, все эти 60 минут, эти русские программы. Все правильно делали. Вот все правильно делали. Еще бы даже и жестче, еще бы лучше было, уже никто не вспоминал. А помните, какой визг стоял, когда социальные сети запрещали русские? Ну, звичайно, звичайно. О, тут поднялись там такі Тут дуже, волни. дуже цікава така історія, що українці дуже радо на це погодилися. Тому що насправді заборонити соціальні мережі в сучасних технічних умовах надзвичайно складно. Тому що ну, кожен може закачати VPN, Ну, да, сервіс, щоб який придумати, дозволяє да. це обійти, але українці цього не роблять. Такого переходу не случилось. Да, Ні, щоб- всі да. пішли з тих контактів і всього іншого. Вони пішли в інші соціальні мережі свідомо, тому що українці законослухняні люди, і це був законодавчий акт, прийнятий на рівні держави. От і все.
Что мы еще должны сделать? Я считаю, во-первых, никакого отступления назад не может быть, да его и не будет. Все эти ситуативные наезды на украинскую мову, они ничем не закончатся. Я просто никому даже не советовал бы из любых соображений в это мараться. Дивіться, Смысла нет. я з вами тут погоджуюся, але останній раз, коли пропонували знову повернутися російські фільми і серіали на українські екрани, 204 людини проголосували за. Ну, там я не буду в детали вдаваться, там же типа обґрунтовывалось это финансовыми историями, чтобы... Дивіться, да. я ж з телевізійної індустрії, так само, як і ви зараз. Я-то не из индустрии, я просто ведущий. І в жодний спосіб немає жодних причин, які би говорили, що в карантин легше говорити російською, ніж українською. Вообще-то да, но обґрунтование таке себе, да. Но и оно не прошло в итоге. И я уверен, учитывая, опять же, то, что вы говорите про социологию вот эту, да, любое ущемление украинской мовы это минус электоральный, а не плюс. В любом случае. Никто этого не оценит. Для 20% населення плюс, тих, хто українську мову не люблять, а для 80%, для 20 мінус, а для 80 Ну, плюс. я и говорю, да. То есть это не популярная тема, пора с нее спрыгнуть и вообще забыть навсегда. Да. Что мы еще должны сделать, чтобы... Потому что я ощущаю это просто в воздухе. Опять, многие украинцы не понимают того, о чем вот вы сказали, например, что российская мова, она автоматически в ухо залетает. Вот наша задача, мне кажется, вот, согласитесь или нет, она даже не в том, чтобы по-русски никто не говорил. Просто это в идеале, конечно, было бы так, а там английский, украинский, кримськотатарський, да? Кстати, кримськотатарська мова відкриває світ тюркський. Абсолютно вірно. Багато Абсолютно мов. Да. Це величезний плюс був би для українців, якби українці мали змогу вивчати кримсько-татарську мову, так само, як і кримські татари, які повернулися, або які зараз змушені тимчасово знаходитися не в себе вдома, бо земля кримських татар окупована в Україні. Це теж дім кримських татар, але все ж таки дім кримських татар – це Крим, ми це чудово розуміємо. І от я би для цих кримських татар, для українців зробив би такі центри вивчення кримсько-татарської і української. Ми, між іншим, це передбачили в законі. Ми в законі сказали, що має бути програма розвитку української мови урядова, і ця програма передбачає створення центрів навчання українській мові. Але вони не створені. Програму уряд не реалізовує. Уряд просто зараз не виконує закон. І мені дуже боляче через це. Тому що треба зробити? Треба, по-перше, закон виконувати. По-друге, ви знаєте, ми зробили таку певною мірою культурну революцію, тому що ми фактично підняли українське кіно. Це так і є. Ми прийняли закон, який забороняє показувати фільми країни-агресора, вироблені після початку окупації. І любые, кстати, де російський солдат, поліцейський, нам вот это все. І будь-які, де представники російських силових органів, і мені теж дуже приємно, бо я це писав. Так що це мій закон. І думав, що він не пройде. А знаєте, яка була історія? Я написав спочатку закон, де хотів обмежити всіх цих мінтів і прославляння цих російських агресорів. Таке кількість просто. Але спочатку було лише це. Потім прийшли люди, які кажуть, не будемо казати, хто це, але це депутати, які дуже сподівалися, що це зірветься. І вони кажуть, а давайте, ви занадто який закон написали, а давайте такий закон зробимо, який взагалі забороняє російські фільми в нас. Я дуже цьому зрадів. Вони сподівалися, що через це тоді була ще інша свідомість. Не приймуть. Я радісно це дописав, і зал за це проголосував. І ініціатори тримали за голову, тому що вони лобіювали російські фільми, так що вони самі себе обдурили, а для мене це був дуже великий плюс, тому що ми змогли швидше зробити те, що могли би ще різкіше зробити, але за їхньою допомогою, так би мовити, зробили те, що мали зробити. Ми зробили Український культурний фонд. Прекрасну інституцію, тому що вперше ми ввели розуміння грантів. Ми звикли, що грантоїди, так би мовити, так завжди критикували тих, хто отримав європейську допомогу або американську допомогу, приватних фондів. Хоча в самих грантах нічого поганого немає. Люди повинні мати змогу підтримувати, звичайно, різні некомерційні проекти. І ми ввели цю систему. Український культурний фонд надає гранти. Ми зробили Український інститут книги, який теж вже з наступного року почне надавати гранти, але почав підтримувати українську книгу. Ми зробили дуже багато таких речей, які справді для культури були важливі. Зараз, на жаль, все це помаленьку знищується, і ми з останніх сил втримуємо всю цю систему, тому що ця система передбачає не лише підтримку української культури, української мови, і так само і кримсько-татарської культури, там є відповідні програми, вона і передбачає відсутність корупції. Тому що незалежні експерти, а не міністр,
визначає. Конечно, там голосують таємно. Звичайно. А це багатьох не влаштовує. Це не означає, що міністр не повинен цього робити, тому що держава теж має бути активнішою в розвитку і підтримці власної культури. Не все обов'язково має йти на незалежних експертів, тому що, очевидно, якщо ми захочемо зробити, наприклад, там найбільший в світі кримсько-татарський фестиваль, ну я кажу кримсько-татарський, бо я на кримсько-татарському каналі, але можна привести інші приклади, в Україні, в Києві, то, можливо, експерти за це не проголосують, тому що з точки зору участі там українського суспільства, тих, хто на ці гранти подає, може люди будуть інакше. Але це потрібно за державною політикою. Звичайно, але державна політика має бути. І оця державна політика теж відсутня, тому що коли в нас створили Міністерство інформації, я тоді, до речі, дуже часто його критикував, тому що я вважав, що це міністерство не допрацьовує в багатьох питаннях. Зараз його доєднали до Міністерства культури. Але все ж таки, за кількістю програм державних, які реалізовувалися, ми зараз пасемо задніх. Їх стало набагато менше. І мені це дуже прикро. Ну, вообще, вот вы правильно сказали. Например, мы проводили своими силами, ну, пока была возможность финансовая, тот фестиваль детских талантов, крымских татар, да, детей, танцоров и певцов, исполнителей, музыкантов, который был в Крыму, и мы, которые здесь, мы люди из Крыма, их там проверяли на эти русские ФСБшники, и родители проверяли, угрожали. Ну, такие, ну, герои просто с детьми приезжали и выступали. И, конечно, такие вещи, да даже если это из-за коммерчески вообще невыгодно, но мы вывозим детей из Крыма, они здесь выступают, мы это снимаем, это все красиво показываем у людей, а люди потом поступают в украинские учебные заведения музыкальные, выступают на вот зирках, я не знаю, как они называются, эти концерты. А если их бросить там и сказать, занимайтесь там своей на оккупированной территории тихо где-нибудь в кафе, это же совсем другой уровень, то держава за тобой стоит, и ты понимаешь, кому ты нужен. А то ли там, как у русских, там, попляши. От, ну. Ну, дивіться, якби я зараз займався інформаційною політикою, у нас був телевізійний канал, який українською мовою і англійською вів мовлення на закордон. Я його тоді критикував, тому що мені здалося, що він не занадто потужний, але все ж таки я міг приїхати в Польщу, в готель, увімкнути і побачити там цей канал. Ще й сам цим займався, домовлявся там в готелях, щоб його просували, просто як громадянин. І його фактично знищили. Зробили російськомовний канал, який російською мовою веде мовлення на всю територію України відповідно до ліцензії. Тобто він це веде мовлення не в Росію. Якби він це мовлення вів в Росію і була відповідна політика, я би це розумів. Ну, это как в Америке. Они же вот эти СМИ американские государственные, они имеют право мовлення на закордон, але всередині ні. Ось так, за правилами. Ну, це так само в Європі, так само до Deutsche Welle, тому що всередині країни пропаганда заборонена, має бути громадський контроль, але за межами має бути відстоювання інтересів держави. Звичайно. І держава мала би це підтримувати. Ми ж зробили всередині країни цю державну пропаганду російськомовну, замість того, щоб її поширювати назовні. Ми не зробили сильного україномовного каналу для українців, які живуть в цілому світі. А треба розуміти, що Україна – батьківщина українців, які живуть в Америці, в Канаді, в Португалії, в Іспанії, всюди, в світі. І ці українці повинні мати свій канал. Ми не підтримали кримсько-татарський канал, який, ви абсолютно вірно сказали, мав би бути прикладом. Всі кримські татари в Криму мали би розуміти, що це їхній канал, що він є цікавий, що він є конкурентно спроможний, що він може конкурувати з російською пропагандою або навіть кримсько-татарською, яку виробляють ФСБшники для того, щоб промивати мізки кримським татарам. Так? А крім того, це був би вміст до тюркськомовних народів. Дуже ефективно. Нам надо настолько это усиливать, вот просто реально усиливать. Але це має бути державне розуміння і усвідомлення. А вы, кстати, заметили, да, вот почему я говорю, что это очень перспективно. Вот не так какое-то время назад форму украинской сборной показали с Крымом, да? Даже форма, просто силуэт страны на международных телевизионных картах. Тоненький силуэт страны вызвал такое бешенство в России, такую истерику. Сразу видно, любое упоминание Крыма для них просто аллергенно. Второе. Закон о коренных народов. Только президент подал в Верховную Раду, они там заявления принимают, они в ООН будут там жаловаться. То есть любое упоминание Крыма для них, и любая поддержка крымского народа тут же заставляет их реагировать так, что весь мир видит. Это правда оккупанты. От це дійсно окупанти, і ми повинні цим пользуватися. Ну, я взагалі вважаю, що іншого способу, окрім як відстоювання прав кримсько-татарського народу, для повернення Криму Україна не має.
Це має бути головною темою в поверненні Криму, тому що це зрозуміє весь світ, тому що це правда, тому що цей народ дійсно є приниженим на своїй землі, тому що цей народ повинен мати права, які мають бути захищеними. Ми говоримо про що завгодно дуже часто, коли говоримо про Крим, але лише не про кримських татар. І це така дуже велика помилка України. Точно так само, як все ж таки Україна мала би визнати Меджліс і підтримати Меджліс. Якщо зараз, вибачте, весь світ, от сьогодні я, чи коли днями якимось я дивився, не пам'ятаю, коли це дивився, в різні країни приїжджає Тихановська, і от її зустрічають як обраного президента Білорусі. Це означає, що вони визнають її легітимність. Так. Те, що має зробити Україна, це визнати Меджліс кримсько-татарського народу органом, який представляє Крим. Знаете, як так дивно, все перевернутая пирамида. Например, во всех европейских документах, и в документах ООН, и в документах Европейского парламента ЕС, на секундочку, крымлы обозначены как коренный народ Крыма и Украины. Прямым текстом. В их документах, которые с печатями, имеют историческое значение, там соглашение об ассоциации Украины с ЕС, все написано. И только в одной стране нет закона, где бы было написано до сих пор, что мы коренной народ Крыма и Украины. И догадаться, что это за страна, несложно. И, к сожалению, это Украина. Мы признаны коренным народом в каком-то добавлении, каком-то постановлении Верховной Рады. И если уж быть до конца справедливым, это горько признавать на самом деле, но уже это второй уже созыв Верховной Рады, и это уже вторая каденция второго президента после Майдана. И это как-то действительно стыдновато. Я погоджуюсь. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли я ініціював постанову про визнання примусового переселення кримського татарського народу геноцидом. І до мене приходило дуже багато людей тоді і казали, нащо ти це робиш? Це провокація, за це все одно не проголосують. А це всі побачать, що це не пройде. Я кажу, чому? Ми це підтримуємо. Чому це не пройде? Тут дуже важлива правильна ініціатива. Інша справа, що ця ініціатива, звичайно, має бути узгоджена з Меджлісом, щоб дійсно там не нашкодити, тому що є політика лідерів кримських татар, і вона широка і Надо быть в міжнародна. постоянном контакте, а не так, когда стратегию Крыма, я прошу прощения, вас чуть перебил, узнают уже в готовом виде, в виде глава Звичайно. Меджлиса. Звичайно. И когда видно, что нет співпраці. Так Звичайно. не должно тоже быть в будущем. Абсолютно погоджуюсь. Взагалі ми в великому боргу перед кримськими татарами, тому що якби ми правильно вели політику з кримсько-татарським народом від початку незалежності, я абсолютно переконаний, що Крим би зараз не був окупованим, і кримсько-татарський народ був би в кращій ситуації. У мене тут немає жодних сумнівів. Когда-то, я всегда люблю вспоминать этот эпизод, вообще считаю, что если бы так чудом случилось, что Черновил стал бы президентом Украины, все было бы по-другому. И я помню его правительскую абсолютно речь про Крым с трибуны Верховной Рады, где он говорил, что единственный у нас способ, или как-то я недословно цитирую, навсегда привязать к Крыму, завязать Крым и Украину, это поддерживать коренной народ. И крымские татары всегда голосовали за Народный рух, за все проукраинские партии, да, практически единственные в Крыму. Да. И если бы эта политика была основана вот на этом видении Чернового, ничего бы этого не было. Так жалко, на самом деле. Вот мы помогли русским этим постоянным уступками, им постоянным желанием с ними договориться. Мы, по сути дела, государство украинское помогло в тому, що ми зараз. А це не просто, це не лише допомога росіянам. Знаєте, є багато, це та наша постколоніальна каша в голові, яка є в багатьох українців. Це ментальна історія. Людей потрібно освічувати, в тому числі і про те, що кожен народ насправді, я так, чесно кажучи, є таким кримсько-татарським фундаменталістом, тому що я вважаю, що Крим має бути кримсько-татарським, а не якимось, я, звичайно, люблю кримських татар, але це не тому я так вважаю, що я тільки кримських татар люблю. Я просто переконаний, що кожен народ має мати свою державу. І якщо ми, як українці, обстоюємо своє право мати свою державу, ми повинні підтримувати всі народи, які мають право мати свою державу, якщо вони здатні це зробити. З моєї точки зору, кримські татари, хоч народи невеликий, але з величезною історією, з величезною державною традицією, який здатен на дуже багато. Тому, звичайно, ми це повинні підтримувати, але дуже багато українців кажуть, а це для нас може бути небезпека, а ви ж розумієте, а це буде турецький вплив, а це буде ще щось. І це пострадянські наративи, вони сидять... Я боюсь, что это наративы Екатерины II. Которая просто, она как эстафетную палочку передала до Путина включительно, да?
Вообще считаю, что эта империя, она как раз и началась, по большому счету, с аннексии Крыма, в нарушении тогдашнего мирного договора Кучука-Надвинского, это первое. Второе, нынешняя ситуация, чтобы вот было понятна моя логика, наша логика, она очень здравая и простая. Мы народ, который в лучшем случае будет иметь в Крыму 15, ну, в лучшем случае, в самом лучшем, 20% населения. Да? Боюсь, что меньше. Боюсь, что наоборот меньше, ну, по понятным причинам, да, оккупации и так далее. И наше государство в виде автономии может состояться только в Украине и нигде больше, потому что только в рамках украинской конституции может быть гарантировано права коренного народа Крыма и Украины как меньшинства. А автономия нужна не для большинства. Большинство и так голосует, вот русскоязычные, как им надо, да? Они правом сильного пользуются, они и воспользовались этим правом сильного, да? Всегда притесняя там нас и так далее. И часто центральная власть на это закрывала глаза этим местным элитам пророссийским. В итоге что имеем? Да? Нам-то как раз нужна автономия и конституционные гарантии именно от Украины, потому что иначе нас просто будет всегда там математическое меньшинство. Вот и все. Ну, але я вам скажу, що євреїв теж була меншість, коли Ізраїль створювали, знаєте. А по світу, ясно, що їх по світу було більше, ніж кримських Ну, татар, конечно. але не має значення розмір народу. Ну как не? Ну сейчас демократия, вы же понимаете, что количество Дивіться, всегда демократія. право. Знаєте, я народився і виріс у Львові. Ну, А це дуже цікаве місто. Тому що з цього Львова пішло, там було два професора в 30-х роках в університеті. Один – це Рафаель Лемкін, який стверджував, який є автором терміну геноцид. Який стверджував, що, ну, власне, історія з визнанням геноциду євреїв під час Нюрнберзького процесу базувалася в тому числі на наукових розробках і на позиції Лемкіна. Інший – це, ой, вилетіло мені прізвище з голови, вибачте, він єврейського походження, у нього таке непросте прізвище, але це теж професор Львівського університету, який взагалі є автором концепції прав людини. І вони обидвоє працювали радниками в юристів, які працювали на Нюрнберзькому процесі. Один говорив про права народу, другий говорив про права людини. Тому що коли знищували когось, то знищували кого? Народ чи людину? Ми можемо говорити і так, тому що і перше, і друге правда. Але це два підходи, між якими має бути певна синергія. Просто ці два підходи, які пов'язані з правами людини і з правами народу в цьому столітті, народилися тут, на території сучасної України. І тому українці якраз мають бути тим народом, які мають навчитися захищати і права кожного з нас як громадянина чи кожної людини всюди в світі, і права народів. Тому що у Львові була найсильніша... я про це не знав, так, але це певна місія. Да. У Львові була найсильніша правнича школа. У Львові було дві хороших школи. У Львівському університеті одна дуже відома математична, тому що ці люди, там професор Банах, там багато інших професорів, які отримали потім Нобелівську премію, їхня математика стала основою фізики і, на жаль, підставою чи базисом для винаходу найстрашнішої зброї. А друга – це міжнародне право, яке найсильніше в Європі було у Львівському університеті. Тому ці гуманітарні теми для нас всіх дуже близькі. Вы мне открыли что-то новое, интересно. Но вот как раз, как было написано на кольце Сулеймана, кто спас, или Соломона, кто спас одного человека, тот спас целый мир. Да? А здесь у украинской державы есть, и у любого, кстати, украинского президента, кто на это решится, и у парламента, и у политических деятелей, есть шанс с пользой для своей страны, с очевидной пользой для своей страны, спасти целый европейский народ, ну, только случаем не уничтоженной России. Потому что было сделано все, чтобы у нас следа не осталось. Упоминание, название. Ничего. Это, мне кажется, огромное... Поэтому, знаете, когда речь идет о крымско-татарской автономии, и кто-то там начинает что-то говорить, я отвечаю так. Знаете, право моего народа на существование и на права на своей земле, они подлежат обсуждению, это природные права. Они все равно будут реализованы в рамках соглашения с ЕС, в рамках хартий, подписанных Украиной. Вы можете это обсуждать сколько угодно, я это буду воспринимать просто как расизм. Ну, я не погоджуюсь. Ну так, это же природные права. Вы можете, наоборот, взгляните на эту ситуацию по-другому. Вы можете стать людьми, настоящими, без пафоса, праведниками, которые помогут спасти целому народу, целой культуре. У нас осталось 300 тысяч на территории Украины, да?
К сожалению, вот эти огромные большие диаспоры, ну, кто-то осознает себя выходцем из Крыма, а кто-то уже и нет, да? Потому что это история двух с половиной столетий. Асиміляція з усіма народами Ну, відбувається, коли вони в діаспорі живуть. ну, так що конечно. це Ну, теж є. как в Турции. Почему вот в Турции, Турция прекрасная страна, прекрасный народ. Это очень близкий по языку народ. Тюркский язык вообще достаточно близкий. Почему я говорю, зная крымско-татарскую мову, ты автоматически, вот один из моих предков, он издавал газеты и журналы, которые читали даже уйгуры. То есть настолько универсальный язык, такой срединный, тюркский. Это очень важный ключ к тюркскому миру. Мало кто понимает, но есть люди, которые понимают. Вот. И для нас просто, как сказать, для нас Украина это шанс выжить. Вот, потому что с русскими у нас шансов выжить никаких нет. Они довели бы это до конца с удовольствием. Окончательное решение. Потому что я абсолютно уверен, что Сталин все-таки идею вот этих окончательного решения вопросов он у Гитлера перенял. Он просто способ другой избрал. Ну какая разница, душат тебя в камере, а потом сжигают? Или ты просто умираешь целыми семьями от голода, от болезней? Ну, я вам скажу, моя родина по маминій лінії походить з Галичини. І вони жили на такому клаптику української землі, який знаходиться на півночі Львівської області зараз. Так от, коли Радянський Союз і Німеччина окупували Польщу і прийшли з двох сторін і розділили Польщу, Польщу вони розділили по так званій лінії Керзона. Це лінія з Першої світової війни. І от частина півночі Львівської області відійшла до німців, тому що німці, Гітлер і Сталін Польщу розділили. Частина відійшла до німців, і частина моєї родини була там, а частина відійшла до Радянського Союзу і стала частиною воз'єднаної України. Що відбувалося потім? Потім, коли Друга світова війна продовжувалася, німці відступали, то ця частина, яка була під німцями, відійшла до поляків. Коли туди прийшли німці, що вони зробили? На цих територіях традиційно жили українці, поляки і євреї. Коли прийшли німці, вони винищили всіх євреїв. Потім прийшли поляки. Коли прийшли поляки, розпочалася акція «Вісла». Під час акції «Вісла» було переселено зі своїх домівок, в принципі, зроблено те саме, що і з кримськими татарами, понад 700 тисяч українців. А загалом переселених було понад 1 мільйон. Тобто 1 мільйон українців залишилися без власного житла в ті самі роки, приблизно там, ну, в ті самі десятиліття, коли це відбувалося. Это еще мы не дошли до советской депортации послевоенной. Що відбулося потім? Виселили українців звідти. Потім був обмін територіями. І ці землі знову були приєднані до України аж в 1951 році. Коли приєднали ці землі до України, виселили звідти всіх поляків. І туди переселили тих українців, яких виселили з власних домівок з Польщі або ще десь, але це не ті люди, які там жили. Так? І от всі ці люди, всі люди, які там живуть, там 90% це люди приїжджі. Тому що місцевого населення там не лишилося, Ну, коріння не лишилося. Не могло бути. Дитинство мого батька прийшло в центральній Україні, в селі, якого зараз теж не існує. Здавалося, а що було таке в центральній Україні? А в центральній Україні створювали каскад морів на Дніпрі. І от лише там, де Кременчуцьке море зараз, а було ще Каховське, було Київське, було в 50-х роках виселено зі своїх домівок в нікуди понад 130 тисяч людей. Лише з території одного моря. Там декілька міст є під водою цього моря. Тобто ще 130 тисяч людей вже в центральній Україні за Сталіна взяли і вигнали зі своїх домівок. Розумієте? А коли людей виганяють з батьківщини, зрозуміло, що це не можна порівнювати з кримськими татарами, тому що їх вигнали, по суті, з своєї землі весь народ. А тут частина людей з домівок. Але це теж трагедія людей. І тут не було цього принципу геноциду, тому що цих людей не за національною ознакою виганяли, але це порушення прав конкретної кожної людини, яка там жила. І от виходить, що якщо я хочу повернутися на батьківщину і продовжити те місце, де жив мій батько, чи де жила моя бабуся і дід, мамині батьки, я це зробити не можу, тому що вже ні цих будинків, ні цих місць їх немає. І оце життя без коріння – це те, що дуже часто нас відрізняє від дуже багатьох інших людей. Тому що коли ти живеш без коріння, ти втрачаєш власні цінності. І ти стаєш рабом. Не випадково і в іудаїзмі, і теж вони поверталися на власну землю. Так? Тобто власна земля для народу дуже багато значить. А нас всіх намагалися позбавити власної землі. І в цьому найбільша катастрофа. Я бы сказал всего своего, но землю, конечно, в первую очередь, потому что когда
то, что, к сожалению, вот, много переселенных на самом деле из Украины, многие остались в Сибири, на Дальнем Востоке. И там, в общем, достаточно людей с украинскими именами и фамилиями, которые, к сожалению, не считают себя украинцами. И это, конечно, такая вот трагедия, в которую попадают народы под империей. Но единственный способ от этого убежать — это иметь свое национальное государство. Тут Абсолютно вірно. вариантов нет. Про що ми і говоримо? Ну, вот я не задал вопрос, перескочил на что-то. Что мы должны еще сделать, на ваш взгляд, как человека, вот, мечтающего о том, чтобы Украина как можно дальше убежала от своей империи, вот этой бывшей? Ну, бачите, Стратегически. от ми зараз дивимося на те, що відбувається в Білорусі. І як реагують західні країни на те, що відбувається в Білорусі. А ще нещодавно більшість українців вважали, що Лукашенко є кращим президентом. Що в них хороше масло і сметана, що він дуже гарно править. А те, що він диктатор, те, що людину можуть взяти і катувати, і що таке цінність свободи, багато людей не усвідомлювало. Зараз це усвідомлення проходить. І зараз от якраз і відбувається той історичний водорозділ вставлені до Білорусі. Бо багато хтось скаже, Білорусь коло нас, наші сусіди, Так і говорили. Вони намагаються балансувати. Всі українські президенти зустрічали Лукашенка здесь. І не тільки і український Саакашвілі з ним дружив, прилітав до нього, пам'ятаєте, теж великий демократ був такий. І українські президенти, і попередні, Зеленський от нещодавно його запрошував. Так? Ми торгували з ними, ми фактично їх отримували, ми знищували власне виробництво, власні автобуси для того, щоб мази купувати, розумієте? Донедавна, до цього року. Ідіотія якась просто. І зараз якраз відбувається цей водорозділ, і ми маємо зараз для нас шанс повністю солідаризуватися з європейськими країнами, з країнами НАТО і показати, що ми інші. Ми і так інші. Очевидно, у нас все-таки існує демократія. Ми можемо критикувати наших лідерів. Я їх критикую, наприклад. Але я взагалі в опозиції знаходжуся, але все ж таки ціную те, що в нас є демократія. Слушайте, ми вместе з Литвою перші дві країни Європи, які ввели санкції проти Білорусі. Ще Євросоюз розкачувався. Но Литва и Украина первые ввели прекращение авиасообщения. И мне было приятно, что наша страна не где-то там смотрит на всех, а вот мы сами свою політику ведемо і показуємо другим примір, як це робити. І потім так і зробимо. Ну, от треба далі робити це рішуче, але паралельно приводити все наше інше законодавство, коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, коли ми говоримо про, в тому числі і про національний розвиток, про самоідентифікацію, це все спільні речі, розумієте? Поляки все ж таки змогли свого часу перейти від диктатури до демократії. Ми, на жаль, перейшли від диктатури до олігархії, як Латинська Америка, обрали латиноамериканський шлях. Це теж, певною мірою це демократії, але просто це не європейські демократії. А перейти від олігархії до демократії набагато складніше. Я не маю зараз на увазі ті всі закони, які подаються, бо для мене це скоріше піар, а не реальний спосіб перемогти олігархію. Але те, що нам треба перейти до ефективної демократії... То, що так должно бути, 100%. Пример даже не Польщі, нам ближе пример Литвы. Вот там были олигархи, вот были в Литве. Но там как-то быстро, когда они в ЕС начали вступать, они быстро привели законодательство в порядок. Но в Польше вообще очень они проголосовали, снесли просто весь режим сразу. Да? В Литве был период такой, но они тоже привели свои законы в... А вы отслеживаете, насколько Украина последовательно идет в Евросоюз? Звичайно. Я в минулому скликанні очолював парламентський комітет Асоціації Україна-ЄС. І на цьому тижні ми будемо відзначати річницю безвізу. Я теж брав участь у підготовці, угоди про асоціацію. Якраз очолював той орган, який контролює виконання угоди про асоціацію, відповідно того, як ми її підписали. В принципі, ми це робимо, але дуже повільно. Занадто повільно, як для країни, яка дійсно хоче там бути. Надо ускоряться, як Литве в своє время, надо ускоряться. Без сумнівів. Тут, мне кажется, так уже Россия поджимает, что нам надо не просто там проситься в НАТО или обижаться на то, что не берут, а просто ломиться в эти двери. И вот мне литовцы рассказывали, как они за 3 месяца изменили все законодательство. Просто это было условие вступления в ЕС, кажется, не в НАТО, в ЕС. Це те, чого нам бракує. Це те, чого нам бракує. Рішучість, в тому числі. Це рішучість і це лідери, які би усвідомлювали необхідність цього, і народ, який би усвідомлював необхідність цього, який, на жаль, знаходиться під впливом цих різних олігархічних медій, там російської пропаганди і всього іншого. Знаете, что меня очень сильно раздражает в нашей политике? Это очень такая прихильность до формы, а не сути.
Я вам приведу пример. Вот прям зеркальный был, кажется, это был май месяц, ну просто очень показательный. Когда неделю, это был такой пинг-понг, значит, неделю обсуждали косой ворот на на рубахе Зеленского, и через 3 или 4 дня, значит, клубнику с Порошенко. Но это, конечно, величайшая, конечно, тема для обсуждений, и на государственном уровне там включились какие-то, ну, я думаю, господи, иногда вот хорошо, что нет и навещания, а то бы еще кто-то про это узнал, понимаете? Ну вот реально. Ну, почему Ні, у я нас политика погоджуюсь. такая... Я погоджуюсь з вами, бо ви знаєте, ми навіть законодавство не аналізуємо глибоко. От я пробую, коли готуюся до сесії, не лише ті закони, з якими я працюю в нашому комітеті, а й інші закони з юристами сідати, розбирати, до чого це приведе, які будуть наслідки. А усвідомлення цього немає. От реформа землі, наприклад. Угу. От що таке реформа землі? Був один виходець з України, який проводив після Другої світової війни реформу Черкащини. Він виїхав потім в Америку і проводив реформу в Японії і реформу на Тайвані. Земля там стала основою творення середнього класу. А вже потім ці країни стали тиграми, почали просуватися технологічно. Спочатку була земля, бо були дуже бідні люди. Ідея була в тому, щоб дати людям, які вміють цю землю обробляти цю землю, але допомогти державними грошима стимулювати цей розвиток, слідкувати за тим, щоб вона ефективно оброблялася, і таким чином, щоб людина стала патріотом своєї країни, щоб цінувала той клаптик землі, який є її власністю. Так? От уявіть собі, що якби Україна коли кримські татари почали повертатися, не примушували їх будувати оці тимчасові будиночки в таких і створювати ці стихійні містечка і боротися за цей клаптик землі, а дала кожному нормальну землю не просто для будиночка, а для того, щоб цей простий чоловік чи ця кримсько-татарська родина могла її обробляти. Що б вони сказали? Вони б дякували цій країні, вони б так воювали за неї, вони і так є патріотами цієї країни, бо це, і розумієш, це їхня земля. Але так вони би і збагатилися. Серед них би виріс середній клас, тому що вони могли б на цій, я розумію, що там непроста земля, важкі природні умови, але є країна, де є непроста земля, і все ж таки люди дають собі раду. Наш народ, в отличие от некоторых жителей Крыма, умеет работать. Розумієте, те саме сталося би і з українцями. А ми знову цю землю пропонуємо продавати всім підряд. Ну так, ринок має бути, але треба підтримати цього українця. А от цього бачення чи цієї логіки бракує. А це не менш важливо, аніж гуманітарна політика. Ви знаєте, це дуже пов'язані між собою речі. Ну, знаете, тоже на этом спекулируют и с другой стороны. И я вижу, как некоторые политики, за спинами которых стоят, ну я просто знаю об этом, латифундисты, торпедируют тоже этот закон совсем, что он не нужен. У нас слишком много совка. Ні, вони торпедують з іншої історії. Латифундисти дуже часто використовують державну землю. І вони кажуть, конечно. не можна цього закону приймати, тому що державні землі мають бути державними, а вони далі за копійки будуть їх утримувати. Але я кажу про інше. Я кажу, що цей закон необхідно приймати. Тільки треба цю державну землю роздати людям, тим, хто вміє, так як в європейських країнах це відбувається, тим, хто вміє обробляти, має відповідну освіту, дотримується агротехнічних умов, і дати їм допомогу, а не тримати у власності держави. Тому я цей закон атакую не ідеологічно, а атакую через те, що через цю землю можна було б досягнути набагато більшої мети, ніж те, що відбувається идеологически зараз. понятно, что собственность — это вообще ключевая история вообще для любой страны. И когда, собственно, почему мы так тяжело переболеваем вот этим советским вирусом? Потому что оторвали людей, на самом деле, от собственности. Вот в Турции же этого не было. Там были разные власти, но никто не покушался на твою я вам скажу, собственность. що я добре знаю Польщу, яку вже тут не один раз згадував. Так от в Польщі навіть в соціалістичній була приватна власність. І люди мали свою приватну землю. Не всю, були колгоспи теж, але приватна власність була дозволена, на відміну від Радянського Союзу. Мне кажется, что, вот, вы про Польшу упомянули, что Россия пытается использовать и в отношениях с Венгрией, и в отношениях с Польшей, да, они пытаются использовать эти исторические вещи. Да? Ну, звичайно. Вот у меня есть свое видение это все. Я просто считаю, что прошлое вообще не должно мешать будущему совсем. Мы не будем жить в прошлом, но это только шизофреник может думать, что может куда-то переселиться. Вот как эти вопросы закрыть и как противодействовать русским, которые на самом деле стравливают соседний народ? Это их главная политика. Поэтому они вот и до сих пор последняя империя человечества. Ну,
На жаль, якби не було ґрунту поживного для цього, то їм було б не так просто. Очевидно, що в кожній країні є свої Ну, політики, звісно, які є. намагаються це Да. використовувати. І росіяни цих політиків фінансують, підтримують, використовують. І в цьому основна проблема. Тобто проблема не Росія завжди буде намагатися робити, але це питання порозуміння між народами. От ми дуже довго з тими ж поляками, в нас була формула запроваджена ще Іваном Павлом II, який говорив, що прошу пробачення і прощаю. Це була його формула по відношенню до конфліктів українсько-польських, наприклад. Ну, звісно, тим більше ми не брали участь у цьому взагалі. По-перше, не брали участь. Інший По-друге, час, інша влада, все це відбувалося на окупованих територіях, тому що тоді ні України, ні Польщі як держав не було. А завжди за все, що відбувається на території тої чи іншої країни, несе відповідальність уряд цієї країни. Будь-який конфлікт між різними народами, якщо ці народи не державні, знімає з них будь-яку відповідальність. Це насправді відповідальність тої країни, яка має зараз державу на цій території. Тому навіть якщо хтось би хотів в чомусь звинуватити там чи українців, чи кримських татар, в той час, коли не було держави, це не має жодного сенсу і це суперечить міжнародному праву, яке, до речі, як я вже говорив, основою якого закладені у Львівському університеті. Ну, сьогодні ми мали можливість прослухати лекцію, частково лекцію про історію. Я не знав цього. Я вам дуже вдячний. І я за те, щоб у політиці, незважаючи на те, хто в більшості, хто в меншості, незважаючи на розбіжності, і великі часто розбіжності, в ключових питаннях, як то територіальна цілісність, як то українська мова, як то протидія інформаційної агресії, вона продовжується. Добре, що закрили ці канали, але вони будуть шукати інші способи, бо грошей в них забагато, так? На жаль. І чим більше людей будуть стояти на твердих державницьких, підкреслюю, це навіть не політична позиція, тим буде краще. Я бажаю вам успіхів в тому, що в захисті української держави, української мови і наших інтересів щодо відокремлення від держави-агресора, від імперії, а російський рейх буде зруйновано, в цьому немає сумнівів. Питання лише часу і зусиль, які ми будемо докладати до цього. Дякую всем, кто смотрит канал АТР. Спасибо за то, что подписываетесь на Patreon, оформляете ежемесячные взносы. Это очень важно. Благодаря вам мы сегодня все-таки имеем возможность вещать. И я надеюсь, что мы выживем, будем дальше продолжать то, что делаем, еще больше, еще круче, еще интереснее. А пока смотрите АТР. До новых встреч в эфире. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також